Говорячи про ситуацію на вашій ділянці фронту, а це, наскільки ми розуміємо, запорізький напрямок, що там зараз відбувається, що робить ворог? Ворог уже не перший тиждень активно проводить наступальні штурмові дії. Вони намагаються посунути сіру зону і лінію фронту в нашу сторону, відбити ті позиції, які вони втратили, починаючи з другої половини 23-го року. Активно застосовують бронетехніку під прикриттям її та артилерії. Їхня піхота штурмова йде в атаку, намагається вибити наших хлопців з позицій, з опорних пунктів, які вони зайняли. Активно вони FPV-дронами намагаються і дронами камікадзе викурювати наших хлопців з позицій. Дуже складно там оборонятися, будемо казати відверто, тому що навіть ті лісополоси і лісопосадки, де можна було раніше обладнати якісь захисні позиції, зараз росіяни їх просто випалили під нуль, вони декілька місяців просто артилерії там все рівняли під нуль, тому що ну, і буває таке, що доводиться рити окопи ледь не посеред голого поля, а Запорізька область – це і так переважно степ, тому маємо розуміти, в яких умовах хлопці проводять оборонні бої і стримують наступ ворога. Ну, на загал, якщо так дивитися, то десь логіка росіян зрозуміла. По-перше, що посунути сіру зону в нашу сторону, а по-друге, вони намагаються зараз встановити вогневий контроль і далі наступати на залишки населеного пункту Работіна. Чому залишки? Тому що від нього там тільки назва залишилася і просто розваліни, бо вони все там випалили, але їм дуже важливо контроль над цим населеним пунктом, тому що вони його втратили, попри те, що там мінували все в три ряда, нагнали туди купу техніки, активно там все утюжили, але тим не менше були змушені його покинути в результаті боїв у 23-му році. А які підрозділи РФ зараз воюють на Запорізькому напрямку? Помічали ви перегрупування, посилення ворога? Ну, звісно, вони ротації проводять, певні частину підрозділів виводять, ті, які там наші хлопці розматують в ході бойових дій, вони відновлять їх на поповнення, на оновлення, вони активно рутинг і в свої підрозділи, і на території Росії, території тимчасово окупованого Криму, і на тимчасово окупованій території Запорізької області, бо вони там понастворювали вербувальні пункти і в російську армію, і в Росгвардію, до речі, от, на території Бердянського району відкрили вже другий вербувальний пункт в Росгвардію. Це підрозділи 58-ї армії, та, яка відзначилася воєнними злочинами під час першої російсько-чеченської війни. До речі, нею колись там, тут стоять підрозділи, якими колись командували, щоб ви собі розуміли. Наприклад, Герасимов, це начальник російського генштабу, той, який керує окупаційною російською армією в Україні. Потім Суровікін командував певними підрозділами, цей, який тут теж ракетні терори влаштовував українцям. Стоять підрозділи морської піхоти, декілька мотострілецьких підрозділів з Підмосков'я, з Московської області, зведені підрозділи з Криму. Багато підрозділів стоїть з Північного Кавказу, тому що 58-ма армія і місце прописки – це Північний Кавказ. Стоять десантно-штурмові підрозділи, спецпризначенці, є з Кузбаса деякі підрозділи. Ну, повний вінігрет, як і військовий, так і етнічний, так звані національні підрозділи, казачі батальйони. Ну, всього понемножку, якби вони сюди позаганяли.